США та КНДР домовилися про проведення наступної зустрічі. У Центральному телеграфному агентстві Північної Кореї повідомляють, саміт у Ханої став важливим етапом у поліпшенні відносин між країнами. Лідери й далі тісно співпрацюватимуть, а наступного разу спробують розв'язати проблеми, що виникли під час зустрічі у В'єтнамі. Зокрема, питання про повне ядерне роззброєння Північної Кореї та скасування американських санкцій.